поспішає на навчання. Зі свого дому в Ужгороді виходить у гумових чоботях. В руках змінне взуття. Ще зранку пройти і вулицею було неможливо, розказує дівчина. Вона аж доходить до вон тих бетонних таких, то до що, того гаража. Все було у воді. Звідти доти все було до того. Дякую, ласка. Пані Єва з сумом заглядує у двір. Каже, на щастя, вода потрапила тільки у підвал. До хати не добралася. У підвал зайшла. Туди аж все в воді. Не так пощастило пану Михайлу. В нього у воді весь перший поверх помешкання. Це все в хату. До третьої ступеньки. Зараз чоловік чекає рятувальників. Ті мають відкачати воду. Просто все залито, розумієте? В городі пів метра води всюди. І мало того, розумієте, світло ж виключають нам. Попросили, не виключайте світло. Ми самі своїми силами не виключайте нам світло хоча б на 2 сутки, щоб ми самі себе могли якби відкачати і щось собі допомогти. Тому що крім на себе надіятися тут нема на кого. 2 дні поспіль Закарпаття заливало дощами. Води натекло стільки, що стоки в Ужгороді не впоралися. Вода прийшла у городи, затопило і дороги у деяких районах міста. Радванка, граніт на вулиці. Пливемо! Вода добряче піднялася і в річках краю. Боржава підтопила трасу, а от Уж піднявся так, що у селі Невицьке пошкодило підвісний міст. Зірвало, просто зірвало. Міст відірвало, бачимо, перила, все взагалі відірвано. В міст так пошкоджено частково. Там міст внаслідок того, що по руслі річки пропливали плавиння і якесь велике дерево зачепилося за трос і пошкодило там металеву конструкцію. Добряче затопило і села Перечинщини. Рятувальники на місцях не припиняють роботи від учора. Залучалися 44 рази вчора підрозділи ДСНС для відкачування води в місцях, де це було можливо зробити. Водостічні канали, де не могли справитися з такою масою води, час, і відповідно ґрунтові води. В одному місці це Виноградівський район Шаланки, де було перелив через асфальтне покриття дороги. Подальших підтоплень не прогнозують, адже з початком тижня в область прийшов мороз, який має стримати паводкову хвилю. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини» з Ужгорода. З вірою у перемогу.